Урочистим парадом прокрокували залою Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи імені Віталія Лунського 48 маленьких і юних майстрів бойових мистецтв, учасників відкритої першості закладу з рукопашного бою. Організатори змагань, керівники школи та тренер-викладач Олег Коденський вітали бійців із двох відділень школи Лонського, рукопашного і борцівського, а також почесних гостей турніру, представників місцевого спортивного клубу «Бойова рукавичка», дитячо-юнацької спортивної школи Бердичівського району та спортсменів із житомирського клуба «Динамо». Для когось ці змагання мали стати першими у житті, для когось виступати на широкий загал уже стало нормою. Але кожен з учасників, початківців і більш досвідчених, повинен був, на думку дорослих, добре затямити. Справжній боєць – той, хто прагне невпинно зростати, а без участі у подібних батлах не буде ані розвитку, ані такого безцінного досвіду. У рукопашці без них ніяк. Чому дітям подобається цей вид спорту? Він динамічний, різноманітний, присутній з елементами кікбоксерської техніки, боротьби. Зараз дуже популярні стають такі мистецтва, як ММА, панкратіон та кікбоксинг, який намагається протиснутися в олімпійський вид спорту. Тому дітям це дуже подобається. Я з свого боку їх навчаю. В першу чергу це захисту. Ми приймаємо дітей з 8 років. Дитина определяється, чи потрібен їй цей вид спорту, чи не потрібен. Тобто, якщо є хист до цього, то дитина займається. Нема хисту, вона шукає інший вид спорту. Понятно, що є текучість кадрів, і ті діти, які залишаються, вони досягають певних результатів. У кожного віку свої правила ведення бою. Якщо наймолодшим бійцям на татамі дозволялося використовувати виключно кікбоксерську техніку, діяти суто руками і ногами, то більш старші могли до того ж додати яскравості китками зі стійки та відправленням у партер. Ну а найстаршим рукопашникам дозволялося у цьому самому партері поборотися та спробувати вразити суперника зовнішнім лоу-кіком. Олег Коденський, з власних слів, у діях багатьох своїх вихованців був упевнений. За плечима деяких із них розповідає і кандидатські звання, і перемоги на всеукраїнських першостях. І не раз. А від старших намагаються не відставати і молодші. Городицький Владислав, у мене, ось ми недавно їздили в Рівне на чемпіонат України по школярам. Він в двох розділах, в К1 і в лоу-кіки, зайняв два перших місця. Також є менші діти, які тягнеться до цього хлопчика, він їх як, ну, ще не кумір, але має авторитет. Фролов Ігор, він займається зараз в Житомирі, навчається і там тренується. І в подальшому плануємо його, він є членом збірної України з кікбоксингу, і плануємо на наступний рік вести його на чемпіонат Європи чи на якісь там ігри. Дай Бог, щоб він виграв, тоді буде, ну, трошки прославить Бердичів в цьому напрямку. Якщо досвідченому Єгору Фролову цього разу довірили роль одного з суддів, то Владиславу Городиському випала можливість вчергове довести свою майстерність. Обох хлопців єднає любов до рукопашного бою та думка – цей вид мистецтва не для слабких. У ньому або ти, або тебе. Я прийшов в рукопашний бій, тому що треба було навчитися захищати себе, тому що, ну, не раз було таке, що в школі зачіплявся з кимось, ну, і получав. Хотілося якось, щоб, ну, тебе менше чіпали, тебе більш поважали. І, ну, спорт він взагалі виховує добре характер, чоловічий іменно характер. Якщо ти, ну, якщо ви хочете зробити там своєї дитини справжнього чоловіка, щоб вона могла постояти за себе, ну, щоб в майбутньому захистити свою сім'ю могла там і робити правильні вчинки, це, по-перше, ну, виховується перш за все вольові вчинки, потім, ну, це не буде поганих звичок, вона буде зайнята завжди, не буде, ну, не буде займатися якоюсь дурньою. Я пройшов цей спорт в 6 років. Мене до нього привела дідусь та мама. І от якщо ти займаєшся цим спортом, то ти на вулиці, ну, наприклад, ти себе вільно почуваєш для самооборони, щоб захиститися, захистити когось. В 13 років я став чемпіоном українського боксингу.
триразовий, дворазовий. Були труднощі, були трудні на чемпіонаті України, але я переборов їх, виконав настанови тренера і я побіжав чемпіони там, Європи, України. Там. Я їх виіграв, тому що я виконував слухав, виконував настанови тренера. 20 прізвищ володарів перших місць пролунало по завершенні першості. Тренери сподіваються, що усі хлопчаки запам'ятали їхню настанову. Вони не знають спортсмена, котрий злетів би на олімпійські висоти з першої спроби, не переживши до цього гіркі поразки та надважкі тренування. Головне – зробити правильний висновок після виступу. Цей висновок, бо один із рішучих кроків до майбутніх перемог. Прагне бути кращим. Решту необхідного тобі додасть він. Рукопашний бій. Вас це змінить в кращу сторону. Ви будете спокійними, ви будете добрими, доброзичливими. Ви будете подобатись людям. Я вважаю, що ми робимо добру справу і дай Бог, щоб у нас не було війни, а в той час, коли у нас ще йде війна, то цей вид спорту, він дуже потрібен для хлопчиків, та й для дівчаток.